Сили оборони України вразили військовий арсенал російських окупантів. Сьогодні вночі Збройні сили України вдарили по складу головного ракетно-артилерійського управління російського міністерства оборони, що в Брянській області. За інформацією українського генштабу, на території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема і ті, що надійшли з КНДР, а також КАБи, якими країна-терористка закидає наше прикордоння. Тему продовжить Ярослава Марущенко. Цієї ночі жителі Карачева Брянської області розбудила сирена. Місцеві в пабліках писали, що було незрозуміло, що сталося, і сховатися було ніде. Як з'ясувалося, на Брянську область була атака дронів. Вибухи було чути з арсенала головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ поблизу міста Карачев. Також спалахнула пожежа, яку супроводжували звуки детонації. А місцеві почали традиційно бідкатися, чому з ними це відбувається. Ну, щоб поняти, снаряд на Україну спустили. Згідно з даними голови Українського центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, на цьому складі зберігалися боєприпаси, зокрема керовані авіаційні бомби та снаряди з КНДР. До того ж, частково вони були розміщені просто неба. Він зазначив, що цей арсенал найближчий до лінії фронту. Російське Міноборони традиційно повідомило, що збили всі безпілотники. А от МНС заявило про запровадження в районі надзвичайної ситуації муніципального характеру, не згадавши атаку безпілотників. Походу, в следующий склад пошел. Они ж там по-любому по секціям. Голосно сьогодні не лише у Брянській області, у Феодосії. Досі триває вибуховий сезон. Пожежа на нафтобазі триває третій день. Більше того, посилилась та вже перекинулась на нові цистерни. А в повітрі зафіксували збільшення концентрації діоксиду сірки. Поруч з місцем загоряння евакуювали понад 1000 людей. Ярослава Марущенко, програма «Вікне з ТВ Марафон». Єдині новини.